Програміст, веб-дизайнер та маркетолог в Івано-Франківську провели благодійний майстер-клас з IT-сфери для підлітків. Ці теми нині є одними з найпопулярніших серед молоді. Захід провела громадська організація GoFriends IT Academy. Впродовж дня усі бажаючі мали змогу прослухати лекції на профільні теми. Мета такого майстер-класу, каже директор громадської організації Євген Мойсеєв, показати підростаючому поколінню, що айтішником може стати кожен. Головне – мати бажання. Підлітки хочуть щось дізнатися, і це є одна з цілей нашого майстер-класу, це забрати обмежуючі переконання, що IT тільки для розумних, IT тільки для математиків, треба суперанглійську мати чи ще щось. Тобто кожен може працювати в IT. IT-рекрутер є професія для кожного доступна, тестувальник там і багато інших. Долучитись до майстер-класу вирішила і студентка Анна. Каже, найбільше її цікавить маркетинг. Мені дуже сподобалась тема саме про маркетинг. Я її сьогодні вже почула досить багато цікавого. А також я бачила, що в переліку секції було HR, і я, як людина, яка також ним цікавилася, якраз психологія людьми, то мені також цікаво. Тобто і маркетинг, і HR займається тим, що навчає людей, і мені близькі ці теми. Організатори кажуть, такі заходи дають можливість розвиватись сучасній молоді в IT-сфері. По завершенню майстер-класу найбільш наполегливі підлітки мали змогу пройти відбір та потрапити до літнього комп'ютерного табору, де поглиблено вивчатимуть напрямки, які їм найбільше сподобались. І наша мета – це саме бачити студентів, які змінюються, розвиваються і розширюють своє життя. Особливо це важливо під час війни. Більше половини зараз нашої аудиторії – це студенти ВПО. І коли чуєш просто історії, що людина вже 9 місяців у Франківську, але так і не акліматизувалась, не знайшла якихось знайомих, і ми її перший тут круг – це нас надихає. Також потрапити на IT-кемп можна, заповнивши анкету на сайті громадської організації GoFriends. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.